У пам'ять про сильних та незалежних сьогодні в Україні відзначають День гідності та свободи. Свято встановлене на честь двох подій – Помаранчевої революції та Революції Гідності. У Маріуполі також згадали про всіх, хто боровся за єдність держави. Містяни зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку та вшанували загиблих квітами та хвилиною мовчання. День достоинства и свободы является таким неким символом борьбы украинского народа за европейские ценности, за нашу свободу, за демократию. Мы знаем, что эти события переживал город Мариуполь и пережил, и является ярким примером того, что мы сегодня строим Европу, строим европейское государство у себя здесь, дома, своими руками, нашими гражданами-мариупольцами.